Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій роздають хмельничанам листівки з правилами поводження у воді. Хмельничанин Юрій говорить, вчора купався вперше, плаває добре. Каже, знає, як рятувати людину з води. Ззаді, зі спини підпливу і почну витягувати на берег. Хмельничанин Павло прийшов на пляж з дітьми. Про стан води говорить. Зелена. Тепла, але зелена. Звичайно, зараз прийдемо додому, помиємося в душ. Майстер виробничого навчання хмельницьких територіальних курсів цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Сергій Безп'ячук проводить інструктаж з рятування потопельника. Починаємо людину доставати з води. Людина ж вона обрякла, вона становиться тяжча. І треба допомогу двох-трьох чоловік, а якщо це жінка, тим більше. Не стидатися, попросити відпочиваючих витягнути людину на берег. Далі, каже, потрібно перевірити стан людини. Ми впереді подивилися, що вроді би дихає. Я його бачу перший раз. Що це за людина? Я його не знаю. Можливо, він чимось інфікований. В ситуації, коли я не знаю цю людину, то я можу тільки обмежитися натисканням на грудину. Що кажуть медики? Самий ефективний спосіб – 30 натискань. 30 натискань. Ну, знайдемо ми можливість поставити руку на середину родини, станемо перпендикулярно, руки прямі, працюємо корпусом. Натискання мають бути 100-120 натискань за хвилину, амплітуда 5-6 сантиметрів. Розпочинаємо робити відповідні маніпуляції. Прес-офіцерка ДСНС Марина Козак говорить, у Хмельницькому дозволено купатися тільки на міському пляжі, який обладнаний обмежувальними знаками для купання. Також там працює рятувальна служба. В області таких місць відведено 12. Варто пам'ятати, що у воду потрібно заходити повільно, аби тіло адаптувалося до температури води. Також не радимо купатися поодинці. Краще купатися у літню, у світлу пору доби. Ні в якому разі не заходити у воду на підпитку. Не варто переоцінювати власних сил. У воді варто перебувати не більше 15 хвилин. Якщо ви відпочиваєте з дітьми, треба пильно за ними спостерігати. Додає, з початку купального сезону зафіксовано 7 летальних випадків на воді. 14 людей вдалося врятувати. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.